Доброго дня, можна у вас коментар взяти? Медіа-центр влади. Що, до чого ви зібралися сьогодні тут? Що відстоюєте? Чиї відставки хочете? Кого підтримуєте? Разом повинні сьогодні проявити свою тверду чи позицію. Звернутися до президента, до голови Верховної Ради. Адже ми сьогодні повинні бути зірцем тих європейських перетворень, за що загинула наша Небесна Сотня, за що гинуть сьогодні наші патріоти на передовій. У нас є шанс. Хто, на вашу думку, розкрити ситуацію на Вінниччині? Хто перешкоджає, щоб мир настав на нашому районі? Тих подій в суботу. Я так думаю, це що ніякі рамки не попереться. Ті люди, і це які взагалі не європейські вибори. Того, що та дійсно там люди були на своїй позиції. Але там було багато провокаторів, які висловлювали. Але для цього сьогодні все є. Які для того, щоб ми в мирному житті. Де в першому турі ви вважаєте недопущення людей до сесії обласної ради? Це нормальна практика, чи це порушення конституційних прав? Але, шановні друзі, хто їх порушував, на вашу думку? Що ми маємо сьогодні? Які зміни? Де та об'єднавча сила, яку конкретніше можна об'єднання, рухи імена? Хто сьогодні на Вінниччині? Зовнішні сили, тобто зовнішньоукраїнські, тобто Росія. Демонструє цю позицію. Тому ви підтримуєте думку про те, що були присутні озброєні бойовики під час штурму Вода Свободи? Повинна бути повне перезавантаження влади. І не владу призначати хтось з якоїсь подачі. Повинна бути публічна, те, що областорада мені розпустити її, може бути, і треба, але ніхто не розпустить. Потрібно чекати виборів, а зміни повинні вже бути сьогодні. Ми повинні всі зайняти активну громадянську позицію. І я впевнений, що народ України переможе. Слава Україні! Я хочу, щоб вас не виглядало, що це тільки один чисто націоналіст. Доброго дня, можна коментар у вас взяти? Ні. Чому? Де ви взяли прапор такий гарний, символ національний? Бандерівцями, звичайно. Дякую. А ви де взяли? Я бачу, не питали. Він же з прапора. Лучше запитати не прапор, а чому ви сюди прийшли? Чому ви сюди прийшли? Кого ви підтримуєте? Проти кого ви виступаєте? Ми хочемо бути єдиного тільки. Тому що ми равнодушно. Вся громада звернулася до президента. І три-чотири ідіота вирішили, що ми тут можемо поняти. Які дійсно хочуть в Україні щось зробити лучшого. І щоб Україна жила, як не звітала. А чому ви не приєдналися до мітингу в суботу і підставляли ті самі вимоги? Вони ці вимоги не чого не цього вимагали. Люди, Вінниця. Вони практично хотіли потрапити на сесію, щоб це вимагати. Треба все робити свободним шляхом. Але скільки ми будемо терпіти, щоб пів Вінниці належить не Вінниці. А я навіть сам прийшов. Які ми запустили структуру? Скільки можна, що чотири чоловіка там собі захотіли устроїти шоу і перекрили на дорогу, і ніхто не може працювати. Скажіть, будь ласка, де ви зараз? Як ви розцінюєте ситуацію? Вінниці саме тут. Представтеся, будь ласка. Відома людина у Вінниці. Місті. А то ж ви мене не знаєте. Особисто. Ваша посада. Від наших правоохоронних органів. Директор чого? Наказав. Товариство ЖЕО. По суду. Розкажіть, чому ви тут що ви робите, кого підтримуєте, проти кого виступаєте? Вчора і позавчора. Мені стало цікаво, що... Виявити, хто це робив, і конкретно наказати. Жителі потребують цього органу. 15 суток, 20 гривень. Неважливо, важливо, щоб прийшли сюди за це. І зробити їх. А хто анонсував акцію і як зібрались на акцію, хто анонсував? Я не знаю. Я підтримую вас, тому що ви наші, від наших. Ви побачили надо, а звідки рухалася процесія? Не знаю. Як ви розцінюєте нинішню ситуацію на Вінниччині, саме у Вінниці? Хто дестабілізовує її, чи хто її хоче стабілізувати навпаки? Що чекає? Що чекає наше місто? Я думаю, що тільки процвітання і стабілізація. Виборюємо свободу, виборюємо право жити так, як ми це хочемо. Ви вважаєте, нас на засадах свободи не пустили людей на сесію облради в суботу? Особисто там не був присутній, бачу тільки потім. Були порушені конституційні права, розумієте, що облрада це комунальна власність, так?
Я не міг не самобудівля, звичайно. Самобудівля, так. Да. Власність, люди мали туди право доступу, звичайно. Ну і те, що творилося від того тим натовпом, що там робилося, вибивали вікна, ламали двері. Я вважаю, це А як ви думаєте, те, що поставили військових у перший ряд беззбройних перед людьми живим щитом? Це як а можна чому розуміти? Взяли воно прийшло на вулиці війни? Що ви взяли, що військових поставили, а не вони самі там? Вони самі стали там. Ви думаєте, вони самі стали? Думаю, так. Після зони АТО вони прийшли б туди, на вашу думку, так? Ви знаєте, люди, які там відчули, що таке війна, я думаю, прийнявши сюди на свою неньку рідну, не хочуть допустити те ж саме ідуть. І вони будуть стояти в перших рядах, не тому, що їм так сказали, а тому, що вони того самі. Сьогодні знову приходять. Це моя думка. Дякую. Добре, спасибі.